Віктор Шокін також запевнив, що ГПУ наполягатиме на арешті екс-голови фракції партії регіонів Олександра Єфремова. У ті хвилини запобіжний захід йому обирає Печерський суд Києва. Колишнього соратника Януковича Єфремова затримали за підозрою у зловживанні службовим становищем та інших правопорушеннях. Суддя запропонував відпустити його під заставу у 3 мільйони гривень. Однак підозрюваний заявив, що таких грошей немає, бо всі його заощадження в одному з банків Луганщини.